Завдяки посиленому складу Провенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Свій доленосний вибір сьогодні робить Молдова. У Україні відбувається другий тур президентських виборів, в якому зійшлися чинна очільниця держави, прозахідна Майя Санду та екс-генпрокурор Олександр Стояногло. Його на перегони висунула головна проросійська політсила Молдови – партія соціалістів. Деякі експерти вже назвали ці вибори найнепередбачуванішим голосуванням місяця разом із президентськими виборами у США. Про це більше розкаже Катерина Кравець. Врятувати Молдову проти Молдова вирішує. Із такими гаслами у другому турі президентських виборів змагаються чинна глава держави Майя Санду та колишній генпрокурор Олександр Стояногло. На кону наше майбутнє або проєвропейське майбутнє разом з іншими країнами, або більш темне майбутнє, яке я б не назвав проросійським, але яке є дуже схожим на це. Майя Санду послідовно відстоює проєвропейський вибір країни. Після повномасштабного вторгнення Росії до України вона заявила про однозначну підтримку Києва, приєдналася до західних санкцій проти РФ і разом з Україною подала заявку на членство Молдови в Євросоюзі. Утім, дехто нарікає, що за європейськими прагненнями не надто встигає добробут молдован. Майя Санду не зробила нічого за останні 4 роки. Нічого. Така моя думка. Тому я не погоджуюсь з тим, що вона говорить. Я думаю, з неї чи без неї ми не відчуваємо жодної різниці. Тут у Молдові досі відчувається радянський присмак. Він проник до самих кісток. Але люди мають розуміти, скільки було побудовано під час президентства Санду. Їм слід подумати своєю головою та озирнутися навколо. Тому що докази цьому є повсюди. Це беззаперечно. Олександр Стояногло теж твердить, що підтримує інтеграцію з ЄС. Утім, у референдумі щодо цього участі він не брав. Мовляв, це лише піар-хід чинної президентки. Прихильники Стояногло солідарні зі своїм лідером. На референдумі про євроінтеграцію ми проголосували проти. Ми не хочемо стати частиною ЄС. Ми хочемо бути незалежною державою. Ми повинні жити разом з усіма іншими країнами. Якщо Стояногло стане президентом, перш за все він дипломат. Розумна людина, яка ніколи не порушувала закон. Він яскравий. Побачите, що з ним нам житиметься краще. Попри відкриту підтримку Кремля, а також молдовської проросійської соціалістичної партії, Стояногло заявляє про власну незалежність та нейтральність. Водночас перший свій візит на посаді президента хоче здійснити до окупованого Росією Придністров'я. А також не проти зустрітися із самим Путіним, щоб виторгувати дешевий російський газ. Ці вибори є основою, платформою для того, щоб Росія взяла контроль над Республікою Молдова. З іншого боку, це дуже чітка і дуже сильна відповідь на все, що означає європейська інтеграція, враховуючи, що референдум щодо європейської інтеграції у першому турі був виграний з дуже невеликою перевагою. Потрібне підтвердження того, що народ Республіки Молдова хоче бути в Європейському Союзі і обрати кандидата, який є дійсно проєвропейським. У першому турі розрив між Санду і Стояногло становив 16%, 42 проти 26. Утім, така перевага не є запорукою її перемоги у другому турі, кажуть експерти. Мовляв, очільниця країни вже майже повністю використала свій електоральний потенціал. Натомість Стояногло намагається мобілізувати всіх невдоволених президентом Санду, лякаючи ймовірною війною з Росією. Багато хто боїться війни і бачить кандидата, який мав би добрі стосунки з Москвою, як гарантію того, що на нас не нападуть. З іншого боку, багато людей розуміють, що союзники росіян завжди страждали. Вони перебувають під міжнародними санкціями, їх тримають у сірій зоні, де вони не дуже добре розвиваються, залишаються бідними та під впливом Російської Федерації.
Ще під час першого туру Майя Санду заявляла про безпрецедентний підкуп виборців. За її словами, метою злочинної групи було забезпечити собі 300 тисяч голосів. Це неабияка кількість, з огляду на те, що у виборах загалом беруть участь 1,5 мільйона людей. Напередодні другого туру в країні намагалися посіяти паніку. По всій Молдові громадянам надходили анонімні дзвінки із погрозами вбивства. Усі ці дії фінансує олігарх Ілан Шор, який втік до Москви, впевнені аналітики. Гроші, які вкладаються в ці дестабілізуючі дії, надзвичайно великі. Лише за останні 2 місяці мова йде про 39 мільйонів доларів. Загальна сума інвестицій становить понад 100 мільйонів доларів. Виборчі дільниці в Молдові закриються о 21-й. Тоді можна буде очікувати і перші результати екзитполів. Втім, дехто припускає, що цього разу переможця визначатимуть у суді або під тиском вуличних протестів. Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».